Мене звати Віталій Яремчук, і я балотуюся до Чернівецької обласної ради від Європейської солідарності. 10 років із своїх 26 активно займаюся громадською діяльністю. Двічі обирали головою студентського парламенту нашого 17-тисячного Чернівецького національного університету, де нам вдалося зробити реальний механізм захисту прав студентів та досягти фінансування. Безпрецедентно, без впливу влади чи політиків, нам вдалося об'єднати органи студентського самоврядування Чернівецької області та заснувати молодіжне об'єднання «Студентська рада Буковини». Зараз я аспірант спеціальності «Міжнародне право» ЧНУ та вже близько 3 років працюю у відділі інвестицій та муніципального розвитку Мамайської громади. У 2018 році переміг на загальнонаціональному відборі та як молодіжний делегат України до ООН представив нашу державу на Генасамблеї в Нью-Йорку, на саміті в Абу-Дабі та інших міжнародних платформах високого рівня. А цього року обрали молодіжним делегатом України до Конгресу місцевих та регіональних плат Ради Європи, але, на жаль, через відомі нам причини сесії у Франції були скасовані. Зважаючи на мій досвід роботи в ОТГ, міжнародній, науковій та громадській діяльності, як депутат обласної ради обрав би 3 пріоритетні напрями. Перше – це комплексна підтримка громад. Це основа нашої держави. Я чудово пам'ятаю підтримку, всебічну підтримку декілька років тому та другорядність цього питання сьогодні. Наступне – міжнародна співпраця. У нинішніх реаліях нам потрібно шукати партнерів серед більш економічно розвинутих держав. Та третє – всебічна підтримка молоді. Часто саме те, що їх не чують та не допомагають, змушує їх переїжджати куди інде. Усвідомлюю, що Кіцманщина та Заставніщина – це колиска славетних та талановитих людей. І мені буде за честь представляти ваші інтереси та розвивати регіон разом. Переконаний, що ви зробите мудрий вибір. Але не забудьте погуглити інформацію про кандидатів. Google знає все. Бережіть себе. Ваш Віталій Яремчук.